Задушив і закинув у пакет. У мережі з'явилося відео, як літній чоловік каже, що задушив кота та поклав його у пакет, щоб викинути на смітник. За словами зоозахисників, діалог відбувався у царському селі. В смислі придушили? Ску, треба міліцію визивати. Визивай поліцію. У вас є телефон, це вдома ставив? Боже, ви ж бачите, що він в ошейнике, що він чим, стерилізований? Бегают за шейник. Что он вам сделал? Он стерилизованный! Люди за кадром казали, що викликали поліцію. Коли вона приїхала, чоловік разом зі своєю дружиною все заперечували. Водночас місцеві кажуть, що чоловік вже не вперше знущається над тваринами, а у самому царському селі постійно зникають коти.